Слідчі головного управління Національної поліції Житомирської області встановили, що аферу з державними коштами задумав 26-річний киянин. Чоловік залучив свою 26-річну співмешканку, рідного дядька та кількох інших спільників, жителів Коростенського району. Одного з них було призначено керівником ТОВ, напрямком діяльності якого була переробка м'яса та виготовлення м'ясопродукції. Саме це товариство взяло участь у конкурсному відборі інноваційних проєктів у Державній інноваційній фінансово-кредитній установі. У результаті було схвалено надання кредиту у 24 мільйони 900 тисяч гривень для запуску виробництва з інноваційного методу пакування м'яса. Насправді ж проєкт не реалізувався. Майже 14 мільйонів гривень були переказані на рахунки підконтрольних підприємств та фізичних осіб-підприємців під виглядом закупівлі обладнання. Нині слідчі оголосили організатору та п'ятьом його спільникам про підозри у привласненні або заволодінні майна шляхом зловживання службовим становищем та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, з частиною 5 статті 191 та частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, їм загрожує позбавлення волі на строк до 12 років.